У минулому році керівництво ферми «Ластівка» дізналося про те, що Одеська обласна державна адміністрація створює раду з питань туризму, до складу якої повинні увійти ті підприємства, що вже є туристичними центрами нашої області. До речі, у 2019 році був випущений каталог тур-об'єктів Одещини, також було створено карту з такими цікавими локаціями. Продовжує засновник тваринницького підприємства «Ластівка» Олена Козьміна. Наша группа вошла в группу «Зеленый туризм». О ком я говорю? Что такое наша группа? Наше предприятие, вот где мы с вами находимся, о нем уже знают односельчане, город Южный, город Одесса, оно не является мононаправленным. В этом предприятии есть как минимум три опорных, очень серьезных, важных проекта. Первый, всем известный, это ферма «Ласточка». Второе программное направление – это арт-галерея «Светлица», там, где мы с вами находимся. Она принимает гостей, она показывает, как можно вести хозяйство, как отдыхать, создает настроение и возможность отдохнуть от напряженной городской жизни. И третье – это наше удовольствие, это наш челлендж, наш вызов, наш дух. Это наша небольшая конюшня «Шевалье», наши спортивные кони. Ось з такими цікавими пропозиціями екоферма «Ластівка» потрапила до туристичної карти області, говорить Олена Козьміна та згадує про перші засідання туристичної ради. Зелёный туризм, эко, эно – это дороги вина, это дороги вкуса, дороги сыра. В нашем направлении, конечно, мы можем предложить больше всего дороги молока и мёда. Вот, поэтому мы бы хотели и в дальнейшем показывать, как можно работать вкусно, красиво, интересно, зрелищно и содержательно, с тем, чтобы человек, потратив свою энергию, восстановился во 100 крат больше. І, власне, гарна новина для всіх туристів та любителів турів вихідного дня. За ініціативою Одеської обласної державної адміністрації створено мобільний додаток «Одеса Region Guide», який допоможе краще орієнтуватися серед туристичних об'єктів Одещини. У перелік локацій, які містяться у додатку, потрапила також екоферма «Ластівка». Продовжує креативний директор арт-галереї «Світлиця», що входить до складу підприємства, Наталія Козьміна. Цей додаток нам презентували, власне, на засіданні туристичної ради Одещини. І можливості цього додатку полягають в тому, що тепер кожен турист, а також одесит, може сам створити собі туристичний маршрут. Цей додаток можна завантажити з Google Play або з App Store. В кожного він може бути в телефоні. В додатку можна користуватися різними мовами – українською, російською та англійською мовами. Коли ми відкриваємо додаток, то відразу бачимо, що всі об'єкти згруповані за певними розділами або атракціями. Що поїсти, де відпочити, що цікавого побачити. Можна увійти до кожної з представлених підгруп. Якщо ми натиснемо, наприклад, на «Світлиця Ластівка», ми побачимо години роботи, де знаходиться даний об'єкт, а також яку саме активність він пропонує. Звісно, це дублюється трьома мовами. Окрім того, у додатку є розділ «Події». Він винесений в окрему вкладку. Це афіша подій на тому чи іншому об'єкті. Поки що мобільний додаток «Одеса Region Guide» працює у тестовому режимі та поступово поповнюється інформацією. А тому ласкаво просимо до цікавих туристичних об'єктів Одещини, зокрема Лиманського району та екоферми «Ластівка», аби гарно відпочити та з користю провести вільний час.